Сьогодні свято в студентів та жінок на ім'я Тетяна. 1755 року імператриця Єлизавета видала указ про заснування Московського університету. Цю подію щороку вшановували студенти. Сталося це в день святої Тетяни, яку з часом і почали вважати покровителькою студентів. Спочатку подвійне свято відзначали лише у Москві і влаштовували народні гуляння. Навіть квартальні цього дня не зачіпали студентів. У 19 столітті Тетянин день став популярним неофіційним студентським святом. Із нього починалися канікули, тож студеї раділи цьому і веселилися. Як відзначають зимовий день студента сучасники у наступному бліц-опитуванні? Ну, думаю, так проведу час із друзями. Сьогодні настрій у мене особисто панує приємний, тому що мене звуть Тетяна, а сьогодні Тетянин день. І студенти вітали мене з цим святом, мені було приємно. Зберемося з друзями, візьмемо пиво і відмітимо день студента, а потім на танці. О, якщо чесно, я його не святкую, бо ми заочники, ми такі студенти. Ні, ми святкуємо, як всі студенти, ми, звичайно, святкуємо, але не в самий день студента, а після здачі сесії. День студента взагалі це таке свято, яке відзначають студенти, незалежно від того, здали вони сесію чи не здали, тому що це день студента. Ну, будемо відзначати, в нічному клубі «Волл-стріт» буде студентська вечірка, прийдемо, повеселимось, а потім будемо доздавати свої заліки, іспити і все інше.